Ймовірно, влучили в склади. Так місцеві жителі окупованої Новофедорівки коментують вибухи на військовому литовищі у Сакському районі окупованого Росією Криму. У соцмережах люди пишуть, що їх було вже понад 10, а за 20 кілометрів від селища тремтять шибки і спрацьовує сигналізація в автомобілях. З цього аеродрому зазвичай злітають літаки, які атакують ракетами південь України. Окупанти вже офіційно підтвердили факт вибухів, а причиною назвали нібито пожежу під час завантаження палива. При цьому у Міноборони України ситуацію поки не коментують. Прилетіло 120 реактивних снарядів. Російські війська за ніч тричі обстріляли з РСЗВ «Нікополь». На трьох підприємствах – понівечені цехи, майстерні, адмінприміщення та автівки. Постраждав працівник одного з підприємств. 46-річного чоловіка госпіталізували з переломом. Також пошкодили кілька житлових будинків. Обстріли були і у Синельниківському районі. Там росіяни зруйнували будинки. Попередньо без постраждалих. Росіяни вкотре обстріляли Харків. Попередньо це були ракетні удари по Шевченківському та індустріальному районах. В одному пошкодили готельно-ресторанний комплекс, в іншому – елементи транспортної та критичної інфраструктури. Постраждалих немає, повідомив голова Харківської ОВА Олег Сінягубов. Також протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Харківського, Лозівського та Ізюмського районів області. У Богодухівському районі горіло поле з пшеницею. Фермери власноруч погасили пожежу. Вона знищила 3 гектари урожаю. У Чугуївському знищили склад з насінням. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби на Харківщині від обстрілів окупантів загинула одна людина, поранення отримали 5 мирних мешканців. Під удар рашистів вкотре потрапив і Миколаїв. Вранці ворог знову обстріляв околиці міста. Попередньо без жертв та постраждалих. Деталі щодо наслідків обстрілів уточнюються, заявив очільник ОВА Віталій Кім. Також у Миколаївському районі обстріляли Галицинівський район. У Березнегуватому рашисти вночі пошкодили житлові будинки. Інформації про постраждалих немає. Вбили щонайменше одну людину, доля 5 працівників невідома. Окупанти на ЗАЕС викрали більше сотні людей. Про таке повідомив президент Енергоатома Петро Котін. Також він стверджує, Росія почала реалізовувати план щодо підключення ЗАЕС до російської енергосистеми та відключення її від української. За його словами, росіяни здійснюють великий психологічний тиск на український персонал Запорізької атомної станції. Унаслідок звірств окупантів одна людина була забита до смерті та померла в госпіталі, розповів він. Ще одна отримала важкі поранення. Окрім того, унаслідок недавніх обстрілів по ЗАЕС поранено 2 людей. До України повернули ще 17 тіл полеглих захисників. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій. Процес повернення відбувався відповідно до норм Женевської конвенції. У липні віце-прем'єрка Ірина Верещук повідомляла, за час повномасштабної війни з Росією Україні вдалося доправити на підконтрольну територію понад 400 загиблих захисників. У Харкові викрили російського крота в управлінні СБУ. Спецагент влаштувався в українське оборонне відомство невдовзі після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Зрадником виявився колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником ФСБ, який сам вийшов на нього. Колаборант передавав ворогу українські розвіддання про Збройні сили РФ, а також про плани і діяльність ЗСУ, українських правоохоронних органів і спецслужб. В обмін за співпрацю ворог надав карту гарантії безпеки для нього і його родини, якби РФ вдалося захопити регіон. За даними контррозвідки СБУ, зібрані відомості агент передавав представнику російських спецслужб через закриті каналі зв'язку із дотриманням правил конспірації. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому після того, як він попросив представника спецслужб РФ завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад СБУ. Міністерство оборони Грузії могло надати Росії інформацію про колишніх військових, які воюють в Україні проти російських окупантів. Про це йдеться у розслідуванні грузинського опозиційного телеканалу «МТАВРІ». У сюжеті стверджують, що особові справи грузинських військових потрапили до рук так званої Народної прокуратури ЛНР, яка публікувала їхні фото нібито з колишньої тренувальної бази українських військових під Лисичанськом. Йдеться, зокрема, про грузинського офіцера Міхіела Камхадзе, який служить у лавах Збройних сил України ще з 2017-го. Окупанти опублікували документи з повною інформацією про нього і членів його сім'ї, включно з їхніми адресами і місцями роботи. Камхадзе стверджує, що ніколи не був у Лисичанську, а папку з його особовою справою міг продати хтось з архівного департаменту Міністерства оборони Грузії російським спецслужбам.
фінансували російську армію та ухилялися від сплати податків. Поліція заарештувала корпоративні права на суму понад 2,3 мільярди гривень та 35 об'єктів нерухомості українського підприємства. Як повідомили слідчі, ця компанія є одним із найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України та підконтрольна російській нафтовій компанії, яка входить до десятки світових підприємств у даній сфері. Отримані прибутки нафтокомпанії поповнюють бюджет Російської Федерації та фінансують її армію. Упродовж 2017-2022 років службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад 3 мільярдів гривень податків. Також незаконно перерахували на користь юридичної особи нерезидента, що підконтрольна російській нафтовій компанії, понад 5 мільярдів гривень для подальшої їх легалізації. Військове повітряння та сили ППО Білорусі проведуть військові навчання, у тому числі на полігоні в Росії. Про це повідомляють Міністерстві оборони Республіки. У прес-службі кажуть, у тренуваннях братиме участь особовий склад, військова та спецтехніка від авіаційних частин, радіотехнічні війська, а також бойові формування військової академії Білорусі. За їхніми словами, метою навчань є нібито підвищення злагодженні з'єднань та військових частин під час виконання завдань. Тренування триватимуть з 9 по 25 серпня. Президент Туреччини Реджеп Ердоган на зустрічі країн Шанхайської організації співробітництва хоче поговорити про створення енергетичного коридору. Про це пише турецька преса. Ердоган отримав запрошення на саміт від російського диктатора Путіна. За даними видання, Стамбул може відіграти активну роль у вирішенні енергетичної кризи. Ймовірний варіант – транспортування зрідженого природного газу до європейських країн через свою територію. У Шанхайську організацію співробітництва входять 8 країн: Індія, Казахстан, Китай, Киргизстан, Пакистан, Росія, Таджикистан та Узбекистан. Тож ймовірний енергетичний коридор матиме аналогію із зерновим. Росія втратила у повномасштабній війні з Україною від 70 до 80 тисяч солдат. Це і загиблі, і скалічені у ході боїв, сповіщають у Пентагоні. Представник американського Міноборони Колін Каль додав, що кількість втрат з боку російських військ є значною, особливо якщо врахувати, що Росія не досягла жодної з цілей Владіміра Путіна. Згідно зі зведеннями Генштабу Збройних сил, нині окупанти все частіше втрачають по 200-300 солдат за добу. Планують запустити вже наступного року. Будівництво заводу з виробництва ударних безпілотників «Байрактар» може тривати декілька місяців. Про це розповів посол України в Туреччині Василь Боднар. За його словами, є певні нюанси, пов'язані із завезенням обладнання та з вибором компанії для будівництва, але це технічні деталі. Посол нагадав, що компанія вже зареєструвалась в Україні та придбала земельну ділянку для будівництва. Розширений формат зустрічі «Рамштайн» відбудеться у Копенгагені. Засідання трохи відрізнятиметься від тих, що проходили раніше, повідомляють у Міноборони Німеччини. За словами речника відомства, цього разу обговорюватимуть питання довгострокового фінансування, навчання українських військових та низку інших. Берлін хоче зробити більший внесок, ніж це передбачає традиційний формат «Рамштайн», додав спікер. Він нагадав, що Німеччина є однією з трьох країн, які постачають Україні установки запуску ракет. Крім того, Бундестаг надає Києву радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби «Кобра» для боротьби з російською артилерією, дронів та інших видів техніки. Можуть вплинути на російські радари. Пентагон підтвердив надання Україні протирадіолокаційних ракет та деталей до МіГ-29. Їхнє використання дозволить ЗСУ осліпити армію окупантів, створивши перевагу для контрнаступу, заявив заступник міністра оборони США Колін Каль. До цієї заяви у Пентагоні офіційно не оголошували про передачу ракет «Харм». Вони здатні вирахувати місце розташування цілі та вражати їх, навіть якщо радіолокаційна станція буде вимкнена. Раніше російські пропагандистські ЗМІ повідомляли, що ЗСУ нібито вперше застосували ці ракети у бою 7 серпня. Як докази, публікували фото з уламками ракети, на яких видно американське маркування. Турецькі бронеавтомобілі «Кірпів» вже у ЗСУ. Дві бригади морської піхоти користуються півсотнею таких машин. Про це заявив народний депутат Юрій Мисягін, опублікувавши відео із цими автомобілями. Він каже, таких очікують ще 150. Кулемет, яким можна керувати вручну та повертати на 360 градусів, система пожежогасіння, гарний протимінний захист авто, броня Б6, 12 бійців плюс екіпаж. Так нардеп прокоментував потужності машини.
Чергові 70 тисяч тонн продовольства зерновим коридором вирушили з порту Чорноморськ. Про це повідомляють у Міністерстві інфраструктури України. Відомо, що один із кораблів доставить понад 5 тисяч тонн збіжжя до Туреччини. Ще майже 65 тисяч тонн кукурудзи поїдуть до Південної Кореї. Ocean Line став другим судном класу Панамакс, що відправляється із цього порту. Відповідно до зернової угоди, усі кораблі, які займаються експортом українського збіжжя, захищені буферною зоною в розмірі 10 морських миль.